Поки ще не знаю, дуже глибокий сигнал є. І там є чорні сигнали, точніше там кубка. Я вже побачив, що там 2 ножа. Ходили, що він пропустив, що я пропустив. Значить погано ходили. Ну що ж, друзі, дивіться. Ось таких коренів прийшлося легесенько розкопувати. І дивіться, що у нас є. Щоб ви собі розуміли, на цих місцях багато сотні років тому було поселення. Тут такої жили та процвітали люди. А перед початком відеоролика хочу вам порекомендувати сайт Лицар Клуб. Тут ви можете створювати свій блог, також можете продавати свої знахідки або купувати. Все це безкоштовно. Тут багато цікавих описів про відкриття сучасної історії. Головне та цікаве, і є все, та навіть більше. Ну що, слава Україні, ось такого вам зимового лісочку. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по середньовіччю, будемо шукати той середньовіччя посеред лісу. Так що будемо ходити на Умання і будемо шукати цікаві гарні речі. Так що ставте каву, хто не забуває поставити пальчика, одразу поставте і не забувайте, друзі, підписуватися. Мені це дійсно буде приємно. Ну що, давайте шукати. Температури відчувається -5. Поки йшов сюди, то руки взагалі всі червоні. Ну нічого, це не перешкода нам шукати. Ну що ж, був в мене сигнальчик і дивіться, що мені вдалося знайти якому малесенького персня, жіночого або дитячого, скоріше за все, що дитячого. Зараз я спробую відмити і вам детальніше покажу. Аж самому цікаво, до речі, було взагалі на поверхності. Не розумію, можливо це від жуйки, друзі. Ну я не впевнений, так що я не буду казати тут. Я вже подумав, що це золото. Скоріше за все, що від жуйки. А можливо і ні. Так що зараз подивимося. Доволі таки цікаве. Малесеньке. Дивіться, друзі. Яке гарне колечко. Можна ще його трошки. Супер. Супер, друзі. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Супер. Ну що ж, друзі, дивіться. Ось таких коренів прийшлося легесенько розкопувати. І дивіться, що у нас є. Це у нас, друзі, мені здається, зобило. Якщо ні, поправте мене. Гарне. Перший раз зустрічаю такий малесенький. Гляньте тільки. І, до речі, зараз вам дещо цікаве покажу. Залишайтеся на каналі. Ну що ж, показую, що мені вдалося знайти все з однієї ямки. Доволі такі цікаві речі. Мені здається, що це їх хтось точно не закопав, теперішні камради, так? Ось, дивіться, що це таке було, невідомо. Перший раз таке зустрічаю. Цікаво. Ось така бляшанка. І щось ось у нас ось таке. Що це таке? Невідомо. А ви як думаєте? Пишіть. Ось таке. Продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, ямка була доволі така глибока. І дивіться, що мені вдалося вицепити. Бачите, якісь є візеруночки ось тут. І ось такого ножика. Ножик, до речі, не в поганому стані. Ви тільки гляньте. Супер. Забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, чергова ямка, і в мене випало щось таке. Якась така железячка. Думав спочатку, що це вістря. Але щось в мене сумніви є. Величезні сумніви є, друзі. Ось такий хвостик. Що це таке було, невідомо. Якщо хтось знає, пишіть. Забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, хочу з вами поділитися сигнальчиками, які в мене були. Дивіться, що мені вдалося знайти один цілесенький. Хоча я не знаю, від якої це зброї, але неодноразово попадалися ось ці. І ось таку гільзочку знайшов. Нам це не треба, ми викидаємо. Я тільки вам показав. Друзі, страшний який мороз, я вам кажу. Але нічого, треба шукати і показувати вам гарні цікаві речі. Так що в мене там був сигнальчик, зараз я вам покажу. Сигнальчик був просто шикарний. Я навіть не повірив. Ну і що ж. От нас. Гарна монеточка. Тільки гляньте, який стан. Стан має бути взагалі супер. Давненько я їх не знаходив, давнесенько. Перша монетка і в нас царизм. Зараз легесенько подивимося, в якому стані. Мені здається, що стан має порадувати. 3 копійки.
А інша сторона, що нас скаже? Зараз, друзі, момент істини. Ну, одна сторона нас підкачала, а одна сторона ще більш-менш нормальна. Ну, як не крути, монеточка. Ось така. Забираємо і продовжуємо далі шукати. Мені вже починає подобатися. Ось тут одна була у нас монетка, і ось у нас був сигнальчик знову. І знову у нас монетка. Подивіться на цю красу. Давайте дивитися зараз разом. Одна. Що це за нас монеточка? 3 копійки. Знаю, що 3 копійки. Зараз її візьму, провчихаю і вам покажу. Що, а стан у нас доволі такий непоганий. 1931 рік. Гляньте, інша сторона. Взагалі нічого не зализано, як кажуть. Супер. Забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Щоб ви собі розуміли, на цих місцях багато сотні років тому було поселення. Тут такої жили та процвітали люди. І, до речі, в мене, друзі, мені здається, в мене скарб. Поки ще не знаю, ну дуже глибокий сигнал є. І там є чорні сигнали, точніше там кубка. Я вже побачив, що там 2 ножа. Доволі таких цікавих. Я вам зараз покажу, яка глибина, і там є ще сигнальчики, так що будемо зараз копати онлайн. Можливо, мрія збудеться сьогодні і знайдемо щось цікаве. Дивіться, щоб ви собі розуміли, яку яму вирив. І ось вони. Дивіться. 2 чудових екземпляри. Ви розумієте, один коло одного був. І вони взагалі в гарному стані. Я просто в шоці. Дивіться. І ось там де є у нас ще сигнальчики, я вам зараз покажу. Ось у нас і кераміка, бачите? Ось у нас і кераміка, бачите, вискакує. Ось там де. Ось тут у нас є ось ще сигнальчики. Їх тут дуже багато. Ну що ж, ставлю штатив і будемо дивитися зараз разом. У мене просто зараз, якщо там буде сокира, якщо там буде спис, я взагалі буду в шоці. Так що давайте зараз поставлю штатив і будемо копати онлайн. Головне, що ми тут із камрадом ходили, що він пропустив, що я пропустив. Значить, погано ходили. Опа, друзі, він тут і не один. Тут і майже цілий схрон. Я не знаю, як це правильно називати. Їх тут, бачу, не один. Так, щоб їх не пошкодити. Зараз легесенько буду випихати. О, друзі, ще один. Ще один ножик. Опа, Дивіться. Ще 2. так, є ще у нас тут щось. Опа. Момент істини. Дивіться, ще один. Ще один. Так, що це таке у нас? Пробуємо. Опа. Тут і по боках. Що це у нас таке? Залишки від будинків чи що? Кераміка. Ого ж. Взагалі якісь тут і нори. Ну. Ну. Так, є тут ще сигнальчики. Зараз будемо з цього боку розкопувати. Гляньте, друзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось там де ще 2. Дивіться. Оце скарб. Я в шоці. Ну що, там де є сигнальчик, зараз я тут розкопаю. Ви тільки гляньте, дивіться, яка красота. Я в шоці. Гарно, ні? Супер. Ось попалася монетка, зараз промию та покажу. Мідячок.
Ось така грош Станіслава Августа Понятовського 1767. Ось так. Ну що ж, основні тут знахідки попадаються, це в нас ковані цвяхи. Ось такі вони бувають різні, різноманітні. Ось так. Це саме найбільша поширеніша знахідка на сьогодні. А кому цікаво, тут взагалі валюта, знаєте, яка ходила? Боратоси, соліди і навіть попадалося 1,5 срібні. Ось так, ну сьогодні, бачите, не знайшов. До речі, хочу вам показати дитячий малесенький перстень. Хотів сказати колечко, але скажу перстень. Давайте дивитися. Дивіться, який малесенький перстень. Я взагалі в шоці. Це, скоріше за все, напевно, що якоїсь дитини. Ось таке малесеньке. Ось так, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, друзі, все, на сьогодні вистачає копати, вже темно, заходився капітально. Кому сподобалося відео, підтримайте лайком, кому не сподобалося, ставте дизлайки, вам не важко, мені приємно. Ну що, всім пока, до наступної зустрічі!